Тепер поговоримо за систему удобрення. Це останні дані, які проводилися в Україні, дефіцит елементів живлення. Я тут не брав, знаєте, азоту, тому що азоту у нас завжди дефіцит на всіх ґрунтах, ви знаєте, дуже мігруючий елемент. Крім азоту, який є дефіцит наших ґрунтах, і, зокрема, от в цій частині, в якій ми знаходимося. Ну, насамперед, це цірка. 98% і ті аналізи, які нам здавали в Інститут здоров'я, росли, свідчать, що в ґрунтах у нас знайшли дефіцит цірки, також дефіцит фосфора, цинка, молібдена, міді, бора і навіть калію. Калій, ви знаєте, він... Ну, елемент малорухомий, і його достатня кількість в наших ґрунтах, його достатня кількість в підорному шарі. Тобто це на глибині 50 і глибше сантиметрів, там калія достатньо. В орному шарі його не завжди достатньо. Ну і марганець так само. І тепер... Зараз я просто... Ага. До техніки ще не привик твій. Ну, такий от наможу вам слайд, ви будували ієрархію елементів живлення, структури споживання рослиною. От які елементи найбільше любить, найбільше споживає ну, рослина, скажімо так, середньостатистична польова рослина. У кожних це трошки по-різному. Ну, насамперед, це вуглець, водень, кисень, але це ті елементи, які вона синтезує сама в процесі фотосинтезу. Тобто найбільше споживає саме, ми кажемо, азоту. Нічого подібного, не азоту, вуглець, водень, кисень. Це те, що засвоюється, рослина переробляє. Ми, в принципі, нічим не можемо допомогти рослині, тільки створити умови для покращення фотосинтезу. Також є традиційні три кита, як ми називаємо макроелементи, азот, фосфор, калій. Звичайно, які приймають участь в усіх метаболічних процесах в рослині. Крім того, є, ну їх називають або вторинними макроелементами, а ці первинними, або мезоелементами. Скажімо так, елементи, які теж дуже потрібні для рослини, але які, ну, рослина дещо менше споживає, ніж азота, фосфора і калія. Це кальцій, це магній і сірка. Ну, зокрема, якщо ви, може, коли десь бачив в журналах картинку структурної молекули хлорофіла, от, ну, речовини, без якої не може існувати зелена рослина, то от в хлорофілі в центрі молекули це магній, потім вже іде 4 атома азоту, а потім вже сірка і далі інші елементи. Тобто, якщо немає магнія в рослині або дефіцит магнія, це, ну, вона не буде добре рости розвиватися. Сірку, за яку я сказав, теж сірка це. Ну, синергіст є таке питання, або, скажімо так, друг азота, провідник для азота. Якщо брак сірки, то скільки б ви азота не вносили, він погано буде споживатися. Значна частина тих добрив буде просто улітучуватися, чи промиватися, чи просто розкладатися, зникати. Якщо є дефіцит сірки, то ефективність буде низькою. Ну і є ще мікроелементи, які теж потрібні. Я навожу основні 7 мікроелементів. Це залізо, марганець, його зараз уже мангар називають за міжнародною класифікацією, цинк, мідь, бор, молібден і хлор. Ну, все це міститься в ґрунті в тій чи інших пропорціях, воно є. Але якщо дефіцит, то рослина страждає. Ну, є ультрамікроелементи, які, в принципі, ми їх штучно не вносимо. Якщо говорити за зернові культури, то крім оцих от 9 основних, то в зернових культурах часто це цинк і мідь спостерігається от недостача. Поїхали далі. Елементи є рухомі і малорухомі або нерухомі. Це теж треба враховувати. От дивіться, вони рухомі елементи, вони можуть в рослині рухатися від старих в молоді рослини, від одних органів в інші органи вони можуть рухатися. А є це от азот, фосфор, калій, ну, молібден, магній і хлор. Але фіксовані елементи це ті, які от рослина засвоїла. Наприклад, якщо ви на лист їх внесли, то воно в листу і остається. Якщо коренем поглинуло, то що воно тільки по клітинному соку може поширюватися, ну далі тканини воно може не піти. Тобто такі от малорухомі елементи. Я не буду подробицях зупинятися. Така картина спостерігається дуже часто у нас, особливо навесні. Ми приходимо добре розпущені посіви. Здавалося, вторинна коренева система, первинна коренева, все утворилося, все добре. Але починає жовтіти пшениця. Нижнє листя починає відмирати, верхнє здорове, живеньке, нижнє відмирає. Що, ну, що роблять зазвичай агрохімічні компанії, менеджери? Приїжджають,
скажут, у вас катастрофа. Блячка. Та тут куча болячок. Та якщо не возьмете оце, і не додасте оце, і потім оце, то у вас вообще на урожай не получите. Як ви до цього часу тільки почали цю урожай? Що відбувається? Скажіть, будь ласка, от усіх у вас є діти чи онуки, так? Якщо, ну, наприклад, голод настане, як ви останній шматок хліба, ви собі заберете, чи дітям віддасте, чи онукам? Онукам. Або дітям, правильно? Ми всі сотворені одним і тим же Богом. Що рослини, що люди. Рослини за точно таким же принципом. Якщо є дефіцит вологи, дефіцит азота, фосфора, калія і тих елементів, яких я казав, то з нижнього, із старого листя відбувається відтік у верхнє, в молоде, щоб захистити прирост. Прирост. А якщо вже говорити, якщо вже колос з'являється, то рослина жертвує листям, щоб тільки в колос, а в колосі в зерно, щоб потомство головне збереглося. Тому що рослина бореться за збереження свого потомства так само, як і люди, і тварини, і все живе, що є на землі. Тому от тут от відбувається відтік саме поживних речовин. І тут не фунгіциди треба застосовувати, а підживлення треба застосовувати. Зокрема, коли ми маємо дефіцит вологи, то тут, знаєте, суховії починається у нас десь там вже в квітні, в травні, ну, швидко пересихає верхній шар ґрунту. Що я в першу чергу рекомендую? Мене часто викликають, кажуть, от підкажи, чим оприскати. Я кажу, оприскати тільки бороною. От в даному випадку. Берете борону, любі види, ну, я полюбив останнім часом, ну, на зразок біга, знаєте, ротаційні борони. Якщо у вас немає, дуже рекомендую. От, спушуйте, повинен повітря, кисень туди. Пам'ятаєте перші три елемента? Кисень необхідно, і кисень, і водень для рослини, який є в повітрі. Якщо його туди немає, то скільки б ви туди не лили добрим, не буде засвоєння. Тобто дайте кисень, зробіть рихлення яке-небудь, боронування зробіть. І тоді вже по листу краще, якщо сухо в ґрунті, краще по листу давати ті макро- і мікроелементи, які саме необхідні для підтримки оцього листа, який залишився живий. Зазвичай застосовують карбамід. Ну, до 10 кг на гектар, хто 5, хто 7, хто 3 кг вносить на гектар. І це правильно. Але не завжди ефективно, тому що не завжди азот необхідний для рослин. Крім азота потрібна ще сірка, фосфор, той же шкалій, той же магній, той же молібден, які не містяться в карбаміді. Для того спеціально є розроблені мікродобрива. В нашому портфелі це, ну, така торгова марка є «Авангард», де збалансовано ті мікро- і макроелементи, які саме в кожний період росту і розвитку потрібні для рослин. І ви, ну, хороший спосіб – це просто вносити по листу і даєте цей період живлення для рослин. Наведу декілька слайдів, от дефіцит. Часто путають, от дефіцит сірки путають з дефіцитом азота того ж самого. Похожі ознаки. Але зверніть увагу, коли дефіцит сірки, пам'ятаєте, на попередньому слайді я показував, нижнє листя вже якби не живе, а верхнє зелене. То дефіцит сірки навпаки, нижнє зелене, а от дефіцит спостерігається на верхніх листках. Оце дефіцит сірки. Він часто, як, ну, на ваших полях, я знаю, я люблю по полях ходити, навіть, як мені кажуть, я люблю тинятися по ваших полях. Якщо ви побачите, що хтось у вас ламає кукурудзу, не стріляйте сразу, позастрелите від того доктора ви. В Харківській області. То я можу бути. Мене питають, так це ж бороться ж не можна. Кажу, мені можна, я беру це для аналізу. Тому майте на